You seem frustrated that your message is not getting through. What does the world not understand about this war? Я думаю, що мало що розуміє світ про цю війну, і, в принципі, про будь-яку війну. Тому що, якщо ти не суб'єкт, ти мало що розумієш. Я вам більше скажу, що навіть українці, які зараз не живуть в Україні, які поїхали десь там місяць, два місяці, може, рік, два роки тому поїхали кудись працювати, або ще там, або яких причинах, навіть вони до кінця не розуміють, хоча у них українська кров. Тому що хто розуміє війну? Той, хто втратив щось на цій війні. І більше всього розуміють ті, хто втратили когось на цій війні. А глибше всіх розуміються в ці ганебні, в принципі, речі, як війна, ті, хто втратили своїх рідних і близьких. Я не втратив рідних і близьких людей. Незважаючи на те, що я знаю всі деталі цієї війни, і я президент, і я глибше все знаю, ніж звичайна людина, через інформацію. Я все відчуваю так само близько, як люди в Україні. Але я не втратив свою сім'ю. Я не втратив. Тому я знаю ціну цій війні, але так глибоко, як люди, які постраждали через загиблих близьких, ніхто не розуміється. Що стосується за кордоном, тим більше це складно сказати, це складно уявити. Для цього треба як мінімум приїхати сюди. Як зробили ви, я не знаю, скільки і який час ви будете тут. Це так само, як брати інтерв'ю, ви зі мною зараз розмовляєте, але є сучасна техніка, окей, можна взяти інтерв'ю по відео, онлайн, в тому чи іншому форматі, завдяки телефону, так, макбуку, але все одно ви не отримуєте живі, реальні емоції від людини, тому що ви не можете це відчути. Відчути таке інтерв'ю. Те саме, на жаль, порівняння із війною. Хочеш це зрозуміти, приїдь сюди. What must the world understand? Багато речей. Ми живемо в такий момент, ви знаєте, не можна казати тільки про цінності, про те, що ми захищаємо свободу, демократію, права людини, право просто говорити про свободу слова. Тому що багато дезінформації і великий тиск, і то, що ви ж бачите, що росіяни не мають права бути в соцмережах, їм все це закривають в тому чи іншому виді, або в Ютубі на платформах, або в телевізор, їм показують тільки те, що хоче влада, щоб дивились люди. І тому це абсолютно зрозуміло, що багато речей, які ми захищаємо. Багато речей. Ми захищаємо спроможність жити, як живе сьогоднішня людина, сучасна людина у світі. Кажуть, що ми захищаємо західні цінності. Я завжди відповідаю, що це таке західні цінності? Хтось живе на Заході, у них там що? Не ті цінності, що у нас? Там хтось в Сполучених Штатах Америки чи в Європі не так само любить дітей, не хоче мати вдома собаку, не хоче, щоб діти були в університеті, хоче, щоб його дідусь прожив 100 років. У нас однакові цінності. Ми захищаємо головну цінність – життя і право. Право. Я ніколи не думав, що так це дорого коштує. Право самому обирати, що я сьогодні буду робити. Якою мовою я хочу спілкуватись, з ким я хочу просинатись, від кого я хочу мати, з ким спільно хочу мати дітей, як я хочу ходити, вступати. Коли ми говоримо, це питання НАТО, це питання не НАТО. Ні, НАТО – це одна із тих дрібничок, але дуже важливих, які складаються в твій вибір. Право. І ми боремося за це право. А це є свобода. Я хочу так, якщо я не порушую закон, я живу в цій країні, я обираю, де мені жити, як заробляти і витрачати гроші, скільки. Я хочу мільйонером бути, або я хочу заробляти $5 на день і відпочивати. Це моє право, і я його захищаю. Ось це ми захищаємо, ці цінності,
і схожі з західним світом. Це людські цінності. Ми це захищаємо, щоб не Росія обирала нам, що робити, і щоб не вони вирішували, як я користуюсь цим правом. Це право мені надав Бог і мої батьки. Ось і все. Це і є життя. What did you see in Bucha? Смерть. Просто смерть. Завжди, коли ти отримуєш, знаєте, як після якоїсь трагедії, я, як вже президент, я бачив повінь, я бачив загиблих людей, я бачив багато, багато речей, багато людей, і іранська катастрофа, коли вони збили наш літак, і потім ковід. Я бачив все, але в цьому цьому було життя. Тому що я бачив, як люди, вони боролися. Повінь, ми приїжджали з усією технікою, були мурашки по кожі, те, що ми бачили, затопило людей. Вони залишались без домівок, але вони жили. Я бачив життя. Вони всі жили, я приїжджав, ми один одного підтримували, навіть ми розмовляли жартами. Навіть жартами. Ну, да, змило, стара була хата, і ну нічого, зараз тиждень-два, врегулюємо, і тощо. І... Але тут була смерть. Там не було людей. Там не було просто людей. Ви уявіть собі, ви приїжджаєте в місто Привід, тому що десятки тисяч там жили. Це маленьке містечко в рамках України або в рамках, напевно, Сполучених Штатів або Британії. Да, але в рамках звичайної європейської країни це не таке маленьке місто. Тим не менш, десятки тисяч людей. І ти приїжджаєш, і я хочу подивитись і побачити людей. І ми знайшли тільки одну чергу людей, які отримали гуманітарну допомогу від держави. Я запитав, що, ну, як тут, і що він каже, більше людей немає, ви тут можете побачити 300 людей. І є ті, кого ми ще шукаємо, і є ті ще, хто ховається. Але уявіть собі, десятки тисяч людей, але ти бачиш 300. І ти бачиш смерть, тому що вулиці пусті, спалена техніка. Техніка російська, військових техніка, українська, звичайні машини, звичайних людей. І вулиці такі, знаєте, вулиці, на яких ця смерть. Тому що, коли я приїхав, трупи декілька, да, пару днів їх прибирали з вулиць, але якщо ви заходите всередину якогось того чи іншого двору, там, де є багато поверхівки, 5-7 поверхів, то там просто це як мусор. Там просто куча людей. І це виглядає страшно. Це і є смерть. Ось так. І немає звуку. Звук тільки від нас. Тобто на вулиці немає ніякого звуку до того, до якого ми звикли. То машина не їде, дітьо ніяке, воно не посміхається або кричить, ніхто не сигналить тобі в трафіку. Да? Немає відчуття ось цієї смерті. Це я там відчував. Там був один такий дідусь. Він 37-го року. Я до нього зайшов, він живе на цій вулиці, єдина хата, де живуть люди. Він зі своєю дружиною, я це запам'ятав, тому що він так ласково дуже звертався до своєї дружини. Він її назвав Анюта, і я хотів якось назвати її якось доросліше. У нас кажуть ім'я і ім'я по батькові завжди до людей. Да, так звертаються, але вона сказала, так, не треба, просто називайте мене Анюта. Вони були такі дуже теплі люди. І він 1937 року, він сказав, що я пережив Другу світову війну. І тут були нацисти. І я тут жив все життя. І він каже, і тут були нацисти. І те, що мене вбило повністю, вбило мене, тому я вам і сказав, я відчував цю смерть, тому що і в мені вживе все, вбило його. Він сказав, я ніколи не думав, що я буду когось ненавидити більше, ніж нацистів. Нацисти прийшли, вони забрали все, все наше, вони забирали. Да. Але, він каже, ці люди, які прийшли, вони були
гірше за нацистів. Вони нічого не запитували. Вони просто зайшли спочатку, вони розбили вікна, вони розбивали двері, просто розбивали тому, що у тебе так. І вони постійно говорили про те, що ти подивись, як у них тут все убрано, як у них чисто. Вони були здивовані. Тобто вони поводили себе як звір, як хижак. І оце порівняння, що вони гірше за нацистів, хоча мій дід пройшов Другу світову війну, і я знаю, що гіршого, ніж нацизм, не може бути. Але таке було відношення. Відношення до людей, яких вчора, наших сусідів, вчора ми всі вважали друзями. Тому це, знаєте, як задзеркалі, як у Керала. Інший світ, зовсім інший. There's a photograph, Mr. President, of you in Bucha with an expression on your face that you have not allowed your people to see during this war. And I wonder what we're seeing there. Is that heartbreak? Is it anger? Це злість. Це злість на те, що ми не знаємо, з ким ми живемо. Ми не знаємо, хто навколо нас. Що ти розумієш, що ти не до кінця не розумієш цей світ, що на цій планеті є люди, які віддають такі прикази, накази, а є люди, які це виконують, що вони навколо нас. І так, як дуже багато людей вбито і спалено, це говорить, що таких людей навколо нас, їх дуже багато. І у тебе злість на все. І якщо ти кожен з нас, всі по-різному про це говорять, але кожен з нас глибоко, особливо коли погано, вірить в Бога. І у тебе ця злість на все, і на Бога, і на людей, і на все, що за що. Вже так можливо. Що таке людина повинна зробити, або народ, що тебе хочуть просто знищити. Просто знищити. Коли ці молоді люди заходили до цього дідуся, і це не одна історія. Майже всі історії, коли вони катували людей, вони пов'язані з тим, що у них була ненависть. У них ненависть до нас просто на рівні, на людському рівні. Вони ненавидять, і я не розумію, за що. Просто я навіть думаю, що якщо б людина у тебе відібрала бізнес, або зробила тобі щось зле, або ти б ще зрадила ця людина. Таких в нашому житті з'являються такі персонажі. На жаль, життя воно таке. У тебе не було б ненависті такої високої на знищення. Ти хотів би, щоб законом вирішувались такі питання. І ти міг би дати людині, дати по обличчю, дати людині. Таке також буває, особливо коли чіпляють твою особистість, так буває. Але ненависть на знищення, я такого не бачив. Я не бачив такого просто. What evidence is there of war crimes across Ukraine? Слідство і прокуратура працює. Все це є. Є багато аудіозаписів, по-перше. Прихопила Служба безпеки, є їх розмови, коли вони говорять навіть зі своїми батьками. Бо вони обговорювали, ці молоді люди, з друзями, з батьками, те, що вони брали, те, що вони когось захопили в полон. Є відео, і також є відео, де вони все це витягували, коли вони займалися мародерством, і продавали. Вони відсилали в Російську Федерацію. Є такі записи. Є записи вбивств. Є люди, які в полоні, і які сказали правду, що вони вбивали людей. Є люди в полоні, льотчики, тощо, які мали з собою спеціальні бумаги і мапи, на яких відведені, відзначені пункти, які вони бомбардували. І вони цивільні, вони не військові, тому що є військові об'єкти, а є цивільні. І все це є. Багато всього. Окрім цього, є експертизи, які зараз проходять по тим людям, яких знайшли вбитими
останки людей, тут там проходить експертиза, тому доказів дуже багато. Should Vladimir Putin be prosecuted for war crimes? Дивіться, я думаю, що всі, хто приймав це рішення, віддавав накази, виконував, всі причетні до цього. Я вам скажу більше. Є люди, які у них в політиці, які голосували, наприклад, за анексію тієї чи іншої нашої території, за окупацію наших територій. Я вважаю, що вони всі винні. Не можна сказати, що, наприклад, не можна сказати, що я віддав наказ захопити і окупувати, наприклад, Маріуполь, а потім сказати, що я не винен в тому, що коли блокували і захоплювали Маріуполь, відрізали комусь кінцівки і катували людей. Ти не маєш права, тому що ти відправив туди людей, які не в собі, і я не знаю, я не свідок тому, який наказ ти робив. Але це, вибачте, це ланцюжок, і ви всі пов'язані. Тому що від твого наказу до виконання є відстань, і на цій відстані трупи. І тому ви повинні, якщо чесно, ви повинні всі відповідати. Я розумію, що по-різному відповідати, тому що мародерство, вбивство, сказати наказ – це різні речі. Але відповідальність повинна бути, якщо ми ще віримо в закон. Do you hold Putin responsible? Вважаю. Я вважаю, що він один з них. Я так вважаю, да. What could have prevented these deaths? Він міг запобігти, перш за все. Він міг. У них жорстка вертикаль. Не можна сказати, що у них багато інституцій, як в деяких державах. У них жорстка вертикаль виконання тих чи інших наказів. І тому він міг. Ми могли зустрітись набагато раніше, ми могли принаймні говорити. Він хотів цього чи не хотів, я йому подобаюсь чи не подобаюсь, ненавидить він мене, може, як людину. Я не знаю, але це не про особистості, це про війну між двома державами. І тому я говорю про діалог між двома лідерами цих держав. І він міг цього запобігти. І тому від нього багато чого залежало. Так само, як і зараз, коли це вже виникає, не можна просто заплющувати очі і казати, ми це не робили. Навіть якщо ти вважаєш, що ти цього не робив, ти повинен це сказати в очі мені. Ти повинен сказати це в очі світові. Тому що якщо ти цього не робив, і ти вважаєш себе міцним чоловіком, то ти принаймні хотів би як людина сказати, кричати, що це не я. Тому що ти підставляєш всю свою державу. Тому що твоя держава буде за все це відповідати. І ніхто їм цього не забуде. Україна, вони думають, що якщо знищити Україну, то ніхто не буде пам'ятати. Знищити весь народ неможливо, перше. А друге, весь світ, ти вже не рукопожатий. Весь світ цього не забуде. І ми в сучасних технологічному світі живемо. Тому все є. Відео є, аудіо є, будуть книжки, будуть спогади, все це буде. Тому я вважаю, що він міг. Друга частина, я розумію, про що ваше питання. Чи міг би спільний об'єднаний захід запобігти цьому? Я вважаю, що високий відсоток того, що вони могли зробити. Високий відсоток. Я якраз вважаю, що Путін може не чути мене. І коли я став президентом, мені це зрозуміло, тому що у них імперські амбіції, вони велика держава з великою армією. Хоча зараз вони розуміють, що ми можемо відповідати. Але не чути Сполучені Штати, Британію або разом спільно об'єднаний світ, Західний світ, Сполучені Штати плюс Євросоюз, він не міг не чути. Він не міг не чути жорстку позицію, об'єднану. Об'єднаним Захід до цього вторгнення, останнього, Захід не був об'єднаним. І все це балачки. Вони всі займаються
Так, вони принципові люди, і є речі принципові, які вони захищають, ці спільні цінності, але тим не менш вони всі ще й думають про свою внутрішню політику, ситуацію всередині кожного із держав. Тому, перш за все, вони думають про свою політичну ситуацію всередині держави, а потім все, що відбувається ззовні. І ось ми так вийшло. Ми – це було все, що інше, а не перше. І якщо б ми були першим, якщо б вони розуміли, що це найголовніше, потужно тиснути на Путіна вони могли. Він би їх повинен був почути. Mr. President, in a speech to NATO, you said, quote, all the people who die will die because of you, because of your weakness. Are you saying that the West bears some responsibility for these atrocities? Я пам'ятаю, всі ми пам'ятаємо книжки про Другу світову війну і про д'явола в формі Адольфа Гітлера. Чи несуть відповідальність країни, які не воювали, а через які він просто пройшов і йшов далі Європи? Чи несуть відповідальність ті люди, на квартирах яких жили нацистські офіцери? І вони через те, що хотіли зберегти своє життя, вони обслуговували цих офіцерів. Чи несуть відповідальність ті підприємці, які працювали в окупованій Європі, які жили, які варили каву, які були не нацистами, були звичайними, нормальними людьми, але варили каву і потім давали цим офіцерам, їх обслуговували. Чи несуть відповідальність, чи несе весь світ через це відповідальність перш за все геноцидом єврейського народу. Якщо ми говоримо про Другу світову, багато національностей постраждало і країн. І я при всій повазі до всіх, і весь світ воював проти Гітлера. Але питання, коли воював весь світ? Коли весь світ об'єднався? Хто обслуговував цих офіцерів? І чи несе світ відповідальність за геноцид? Так, несе. Вони не вбивали, але чи вони несуть відповідальність? Так. І тому я те саме мав на увазі, коли говорив, в мене немає претензій, як юридично у мене немає претензій до НАТО або до деяких лідерів країн НАТО. Тому що багато окремих bilateral відносин із лідерами, вони гарні, але в цілому несуть відповідальність. Несуть. Коли ти можеш закрити небо, да, страшно, що почнеться світова війна. Це страшно. Я розумію це. І я не можу щоденно тиснути на них. І я не можу тиснути на народи цих країн, тому що всі бояться війни. Всі. Але чи несе світ відповідальність? Я вважаю, несе. Я так вважаю. Чому? Я відповів. Щоденно стань перед дзеркалом і запитай, ти міг щось зробити або не міг? Ти знайдеш там в дзеркалі відповідь на це питання і на друге питання, хто ти є. Ось і все. Я так вважаю. Is the West sacrificing Ukraine to appease Russia? Не зовсім. Я не вважаю, що всі з ним загравали. Я бачив лідерів маленьких країн з великим серцем, серцем бійців. І я різних бачив лідерів. Не всі загравали з Путіним. Це чесно. Але хто завжди заграває? У кого, напевно, є що втратити? Так, тому що маленька Литва, Латвія, Естонія, наприклад, я вважаю їх з великим серцем, серцем лева, люди і країни. Да, вони точно за нас, завжди за нас,
першими відмовляться від енергоресурсів, тощо, від багатьох речей будуть підтримувати і засуджувати і агресію, і війну називати війною. Так, це є вибір і складнощі завжди країн, яких є великий бізнес, наприклад, Німеччина, Франція, Італія, Португалія, багато країн. Я не кажу, що цей список країн, вони всі загравали. Я маю на увазі, мають великі економічні інтереси, великий товарообіг, велику кількість компаній, які, офіси яких є на території Росії. І навпаки, довгі історичні відносини, є довгі культурні відносини, багато людей, емігрувавших з капіталом Російської імперії, колись виїжджали з сім'ями, тощо в Європу, в Стару Європу виїжджали. Да, менше в новий світ. І тому їх вплив там великий. І ось коли великий вплив, гроші, велика діаспора, бізнес, всі ці речі, всі вони впливають на лідера нації тієї чи іншої. І ось тут ти навіть не замічаєш, як ти починаєш загравати. Загравати. Тому що ніхто не хоче вийти із зони комфорту. А боротися з Росією і з Путіним в даній ситуації, підтримуючи Україну по-повному, це вийти з зони комфорту, як політичного комфорту, фінансового комфорту і навіть ризикнути своєю кар'єрою. Тому що твій народ вдруг що вийде, може початись війна, може таке бути, чи ще щось. І фінансова криза може початись. Народ може тобі це не пробачити. Хтось з народу. Хоча ви бачили, що народи виходили на площі і нас підтримували. Тому хтось загравав і загравав. Але щоденно цих людей становиться менше. Я повинен сказати, що війна в Україні, яка роз'єднала наші сім'ї через війну, жінки, діти виїжджали, роз'єднавши нас, об'єднала нас при цьому як націю і об'єднала Захід. Я так вважаю. In speaking to NATO, you called them weak. In speaking to the UN Security Council, you said, if you can't help, you shouldn't exist. Not very diplomatic of you. I wonder why you feel the need to speak so bluntly. Я став президентом майже 3 роки тому, так, 3 роки. Я не хотів ні з ким загравати, але як людина нова в політиці, я хотів подобатись лідерам інших держав. Я розумів, що я нормальна людина, і я хотів, щоб, знаєте, хочеться завжди зробити краще, ніж це було до тебе. Це нормальна амбіція. До мене були президенти, були відносини з тією чи іншою державою, з тією чи іншою інституцією. Я почав зустрічати, але я хотів краще для своєї держави. Я почав зустрічатися спочатку, я хотів дуже швидко закінчити війну, зрозуміти Європу, зрозуміти, чому Україна ні в Європейському Союзі і не в НАТО. Я вважав, що ми повинні отримати ці відповіді, ми повинні отримати, чому є у нас угода про вільну торгівлю з однією країною, з іншою немає, чому ми не можемо мати там нам безвіз з усім світом. Багато речей, і є багато відповідей на це. І коли ти граєшся в дипломатію, ніякого результату немає. Все це дуже бюрократично, все це дуже повільно, і все це люди говорять, це дипломатія. Це дипломатія. І коли я зрозумів, в якийсь момент у нас було декілька криз, а потім початок цієї війни, тому що війна почалась заздалегідь до цього вторгнення. У нас було багато речей. Я вмовляв людей вести превентивні санкції. Я багато разів казав, що ви хочете, ви зрозумійте, ми в сірій зоні,
Ми не можемо бути між Росією і Євросоюзом. Чи скажіть, що ви нас не берете? Ми будемо вибудовувати іншу політику. Або скажіть, що ви нас берете і візьміть. Ну, не можна так. Не можна просто так. Ми люди живі. Ви до нас доходите, відноситесь як до іншого сорту. Ми не ковбаса, не сир, не харчі, не продукція. Ми живі люди. Якщо ви нас не бачите, якщо ви вважаєте, що Європа зі своєю історією і порядком, вона в іншому вимірі, а ви просто є, і будьте там, ми вам скажемо, коли можна вам встати, або коли можна вам сісти. Так не можна. І я шукав відповіді на всі ці питання. Кроками, не словами. Я приїжджав до лідерів, я завжди зустрічався. Коли мені казали, наприклад, наш протокол, що вже ти приїжджав до цього лідера чи цієї лідерши, і тепер їх черга. Вони повинні, так, за протоколом. Я кажу, а коли це може бути? Ну, це може бути через рік або за 2 роки. Я кажу, що так Україна нічого не зможе. Ми будемо дуже повільними. Ми так не можемо дозволити собі. У нас не та економіка. У нас не такі стандарти і не така стабільна ситуація. І поруч з нами Росія, яка може розпочати вторгнення в будь-який момент. Нам треба захистити себе, бо війна іде і буде. Продовжує. Нам треба... Як? Давайте домовимось з Європою, з Америкою. Або давайте домовимось з Росією. Домовимось про те, що тут війни ніколи не буде, що ми розвивалися. Не може по-іншому бути. І тому, то, як я з ними говорю, вони абсолютно, це абсолютно справедливо. Це не перша моя розмова. У мене немає більше життя всіх людей і немає більше ніяких емоцій. Мене не цікавить більше їх дипломатія, яка призводить до знищення моєї нації. Не їх, не когось. І я чесно сказав, навіть не для публічності, я їх просив сказати, ви повинні сказати українському народу, що ви нас там не бачите. Ви повинні це сказати, тому що українські люди, вони живуть, ви почитайте, що вони говорять. Ну, якщо Путін нападе, нічого страшного, нас скоро візьмуть в НАТО, ми за 1-2 роки будемо там, весь світ нас буде захищати. А самі в кулуарах не збиралися це робити. І тому я чесно говорив, що так не можна поступати просто з людьми. Це виснажує, це не мотивує. І це великі помилки. І тому я звертався. І зараз ми бачимо, як більшість європейських країн підтримує вступ України до Європейського Союзу. Так ніколи не було. Так ніколи не було. Багато країн змінили свою думку про Україну і про наш народ. Але дуже висока ціна, мені здається. President Biden says he is outraged by Bucha. NATO leaders say they are outraged by Bucha. So what should they do now? Зброя номер один. Вони повинні бути дуже серйозними в цьому питанні. І вони точно розуміють, про що я зараз говорю. Вони повинні постачати зброю в Україну так, як вони би захищали себе і своїх людей. Вони повинні це розуміти. В іншій швидкості нам буде дуже складно стримувати цей натиск, а це орда. Ви не уявляєте, скільки це людей. Вони їх не рахують. Я не про танки. Їх тисячі, я розумію, у них. Це друге. Але перше, вони не рахують людей. Їм абсолютно все одно, ніяких емоцій до цього у них немає. Це тисячі, десятки тисяч. Вони їх і не будуть рахувати, і вони будуть прибавлятися і додаватися постійно. Тому зброя номер один. Друге, ми повинні отримати ці гарантії безпеки. Тому що зброя – це один із факторів. Другий фактор – санкції. Це також не дуже чесно. Вводити санкції, хоча ти знаєш, що деякі з них не глибоко працюють. Так не можна. Тому що ми знаходили деякі речі в санкціях, які дуже легко фінансистам обійти. І Росія їх
обходила. І це правда, абсолютно. І західний світ це знає. Так не можна, знаєте, як любити треба реально, а не як на вітрині. Це не кіно. До речі, це реальне життя. Тому санкції друге. Третє. Якщо ви їх блокуєте політично Російську Федерацію і кажете, що вони не можуть представляти ніяк, не можуть представляти цивілізований світ, то в будь-яких самітах тощо, про які саміти може йтись мова, про які загравання, про які ради безпеки, про що, де вони повинні сидіти, їм не може бути тоді місце за столом. Або ви їм кажете, займи це місце за столом, і ми повинні проговорити, що так не можна діяти у світі, в цивілізованому світі. Або ганіть їх. Гоніть. І такі речі, вони дуже важливі. І так само, як з Євросоюзом, і так само, як і з НАТО. Швидкі дії, відверто говорити, і найголовніше, мені здається, найголовніше – діяти, перестати боятися Російську Федерацію. Наша держава, Україна, яка територіально в 28 разів менше Російської Федерації. Ми показали, що ми не боїмося. Хоча як живі люди, ми боїмося війни, боїмося за людей, за сім'ї. Це 100%, але ми їх не боїмося на людському рівні. Mr. President, it appears that the free world has calculated that the suffering of your people is not worth even the risk of a nuclear exchange. Думаю, так і є, так світ сьогодні і говорить. Дехто це політично цим прикривається, що ми не можемо вступати за Україну, тому що може бути ядерна війна. Я думаю, що ніхто на сьогодні в світі не може прогнозувати, що буде робити Росія, незважаючи на те, іде війна в Україні або не йде війна в Україні. Ніхто не може це прогнозувати. З кожним днем, якщо вони будуть просуватись вздовж України, а потім вони точно будуть просуватись вздовж Європи, вони будуть все міцнішими і все менш прогнозованими. Вони використовують ту чи іншу зброю не на своїй території. Їм все одно, чи це причина України, чи це буде причина інша, завтра це може бути. Знов Сирія повернуться, Кавказ, все, що завгодно. Щось не подобається, щось не так. Розвиток, як кажуть їх політики зараз, розвиток їх цивілізації, вони кажуть, від Владивостока до Люксембурга. Тому ніхто не знає. Я не вважаю, що за цим можна сховатися, за тим, що не допомагаючи Україні, ти сховаєшся від ядерної зброї Російської Федерації. Я не вірю. Я в це не вірю. Знаєте, коли ми говорили про санкції, я просив ввести санкції перед цим вторгненням. Я дуже просив і Сполучені Штати, і Євросоюз. Моє відношення було дуже просте, коли всі сказали, що як тільки Путін зробить один крок на територію України, один крок через кордони, ми введемо санкції. Один постріл, і ми введемо санкції. І я їм говорив, що це не буде працювати. Не буде працювати. Він зробить цей крок, а ви введете санкції. І що? Питання в тому, що він зробить потім другий крок. Ви знову ведете санкції, але він буде йти далі. У вас закінчаються санкції. Ви так не зможете. Ви не можете прогнозувати до кінця дії Російської Федерації. Ви повинні бути дуже сильними. Тільки силу вони розуміють.
Тому я просив, введіть зараз санкції потужні. Введіть санкції і покажіть, що ти, навіть якщо ти думаєш щось у когось забрати у цивілізованому світі, навіть якщо ти подумаєш про це, проти тебе буде працювати об'єднаний світ. Це важливіше. А що вони скажуть Литві? Після нас, не дай Боже, якщо Росія пройде далі, що західні країни скажуть Литві? Що ми не повинні захищати маленьку Литву, тому що завтра буде ядерний удар? Мало того, я вам скажу, що Росія, якщо вона піде далі, вона скаже відкрита. Відкрите. Ми йдемо на Литву, вони були в Радянському Союзі, у складі Радянського Союзу. І йдемо в Польщу, там були раніше наші війська. І якщо ви, Сполучені Штати або інша Європа, хочете боротися за цю маленьку Литву, то ми не впевнені, що ми не будемо застосовувати ядерну зброю. Що будуть всі робити тоді? Пробачити мені Литву? Я не знаю, що будуть. You are saying that Vladimir Putin would try to pick off NATO one country at a time. Я вважаю, що Україна реальний цей паркан незалежності, реальний форпост. Я так вважаю. Я вважаю, що якщо ми не витримаємо, точно він піде на ті країни, які менше за нас і які не воювали останнім часом. Не маю такого досвіду воєнного, який має наша армія. І він це точно розуміє, уявляє. У нього там втрат у нього там не буде. І населення, ви подивіться на статистику, вони інформаційно мили, промивали їм мозок багато-багато років. І всі пам'ятають, що Прибалтика була в Радянському Союзі. Всі пам'ятають, відпочивали там, там багато нерухомості у росіян, зараз багато нерухомості, зараз дуже багато видів на життя, я не знаю, як англійською сказати, не паспорти, а можливість жити. Такий є документ спеціальний, він видається в Балтійських країнах. І вони люблять цю частину, і вони пам'ятають, що це частина їх історії, також історії Радянського Союзу. І вони вважають, це правда, великий відсоток людей вважають, що це їх території. Have you won the battle of Kyiv? Київ. Я думаю, що так, але це не остаточна перемога. Я не впевнений, що вона остання. Я впевнений, що не можна казати, що ми виграли битву за Київ. Яка ціна потім щось програти? Я так не можу оцінити це. Я зможу тільки це сказати після того, коли ми переможемо всі війни, коли ми звільнимо наші території, я зможу сказати. Тому що Буча – це частина Великого Києва, це Київська область. Буча, Ірпінь, якщо там знищені Гостомель, якщо там були повністю знищені люди, чи ми виграли цю битву, я не впевнений. Ми утримали і не віддали своє, це я можу підтвердити, так. А чи ми перемогли, я не готовий поки що сказати. No one expected Ukraine to fight Russia to a standstill. And I wonder, how did you manage? Вдалося нам. Ми об'єдналися як нація по різних причинах. Найслабкіші люди стали міцними. Міцні люди стали найміцнішими, такими потужними, з якими ніхто не змог впоратись. Саме так наша нація із нації сильних, середніх і слабких людей, як в кожній нації, перетворилась в одну єдину міцну силу, один міцний народ, розуміючи, що їх буде в 10 разів більше, і немає виходу. Ми боролись за існування і за виживання.
Тому так вийшло. Я вважаю, що це об'єднаний героїзм всіх. Народ, влада, збройні сили. Ми стали єдиним кулаком, єдиним організмом. How much difference have American arms made in this war? Вони допомагають. Я скажу чесно, я чесно хотів би більше. Я не знаю, чи маю я право так говорити. І я не знаю. Я не знаю. У мене іншого виходу не було і немає досі. Але те, що Сполучені Штати Америки допомагали сильно, це правда. Perhaps, Mr. President, you'd consider answering this next question in English. Okay. What do you have to say to the American people? I think there is no big difference between Americans or Ukrainians, between people. There are people and there are somebody who are ready to fight and to take your life. Yes, that is the difference. I think so, that the world changed, and that's it. I just want to thank that for your support, and support, first of all, for people, because all the people, all the nations, first of all, they push their leaders. They make America great, especially people. First of all, people. It's not only about your country. It's about our country. It's about all the world. The world changed. The leader is the nation, and they bomb strong leaders, strong presidents, especially people. What are you expecting now in the East and in the South? Буде одна з найскладніших битв. Буде битва не одна. Ми думаємо, що це буде нова хвиля цієї війни. Ми не знаємо, скільки, яка кількість буде техніки. І розуміємо, що в рази більше, ніж зараз є. Ми бачимо скупчення військових техніки біля сходу і півдня нашої держави. Ми розуміємо майже всі коридори, куди піде ворог. Ми розуміємо, що він збирається зробити. І розуміємо, що від швидкості того, як нам будуть допомагати Сполучені Штати Америки, до речі, перш за все, від тієї швидкості, як вони нам зможуть передати зброю, чесно скажу вам, залежить від того, вистоїмо ми або ні. Тому що впевненість в наших людях і в наших Збройних силах у мене 100%. А впевненості в тому, що ми отримуємо все, що нам потрібно, у мене цієї впевненості немає. На жаль. And so what are you asking of President Biden? Give me the list of what you want. Так, я чесно скажу вам, я вже давно попросив президента Байдена саме ті речі, не зайві, а конкретні речі, які нам потрібно, щоб захистити себе. І цей лист у нього є. І це те, що він, не хочу говорити, може зробити. Я вважаю, що він це повинен зробити, тому що він лідер Сполучених Штатів. Штати – велика держава, сильна держава і має великий вплив. І навіть деякі речі, яких у президента Байдена немає, і якщо б вони були, він, може, хотів би нам їх дати, але він знає, де все це є, і він точно має великий вплив на тих, хто може нам це надати, це передати і нас підтримати. Президент Байден –
президент Байден може війти в історію як людина, яка стояла пліч-опліч з українським народом, який переміг і виборов своє реальне право мати свою державу. І я думаю, що це залежить і від нього. You are frustrated with President Biden? Ні. Я не розчарований президентом Байденом. Я не знаю, як на його місці інший президент би допомагав нам. Я не знаю, мені складно сказати. У нас дуже непогані відносини, я так вважаю. І в цій ситуації Україна в цій ситуації залежить від підтримки Сполучених Штатів Америки. Тому я можу як лідер воюючої держави зараз можу собі дозволити тільки бути вдячним. Я не можу собі дозволити обирати якісь інші відчуття. Mr. President, I'd like to get a little bit of insight into you, if I may. Yep. What experience in your life prepared you for this moment? Я не думаю, що можна підготуватися до такої ситуації, в принципі. Тому що вона багатовекторна, вона і дипломатична, тому що ми маємо справу з лідером Російської Федерації. І це повинні бути і ідеї, і дипломатичні хитрощі, а також війна. Війна, боротися і мати характер. Я думаю, до цього в цілому складно підготуватись. Багато речей дають батьки, багато речей дає місце, де ти виріс, багато речей дають оточення, з ким ти ріс, і що з тебе вийшло, яка ти людина, як ти себе поводив в іншій професії, як до тебе ставились люди. Я думаю, що до цього підготуватись людина не може, але людину, життя може до цього може підготувати саме життя. But, sir, you've made your career as a comedian. No one expected you to stand up to the Russian army the way you have. Це був сюрприз, значить, для всіх. Я завжди поводив себе, мені здається, як людина і готовий був до будь-якої професії. Я закінчив юридичний університет. І найголовніше, ще раз, як ти себе поводиш в кризових ситуаціях. Наш народ повстав, наш народ не був готовий до всього цього. У нас немає в кожному дворі, щоб в кожному дворі у нас був військовий, чи в кожному дворі у нас готували до бою проти загарбників з Російської Федерації. Але, тим не менш, так вийшло. How did you make the decision to stay in Kyiv? Ну, по-перше, коли всі говорять, треба їхати, в цей момент точно треба думати. Я так завжди робив. Коли все навколо каже тобі, треба зробити саме так, це говорить про те, що люди не можуть всі разом однаково думати, однаково мислити. Це перше. Друге, я перед тим, щоб щось робити, я завжди аналізую ситуацію в багатьох, в різних напрямках, які були в моєму житті. І в які б кризові ситуації я не попадав, я завжди аналізував і достатньо спокійно це робив, без хаосу тощо, тому що в житті різне було. І третє, я не зрадник точно. Я можу бути не найсильнішим воїном в світі, але я точно не зрадник. І точно завжди був нормальним товаришем для людей, які зі мною були поруч. What did you tell your wife and children about your decision? Я їм сказав, що це я обираю саме такий вибір, і я просто по-іншому не можу. Я президент своєї
своєї держави, я президент нашого народу. І навіть якщо б я не був президентом, я би був тут, я би залишився. Вони розуміють і не просто розуміли, вони повністю підтримували моє рішення. Повністю. Are you willing to give up any part of Ukraine for peace? Ми не готові в цілому віддавати свою державу, віддавати свої території. Я відповім вам так. Я би не хотів би потрапити в ситуацію, коли мені прийдеться дуже серйозно про це думати і реально відповідати на таке питання. Я б дуже не хотів би цього. Я вважаю, що ми вже віддали багато людей, і ми віддали для того, щоб зберегти свою державу. І тому ми, як мінімум, винні перед ними. Перед ними. Тому повинні стояти, скільки ми зможемо. Але це життя, і буває по-різному. It's negotiable. Воно точно буде підійматися. Ми розуміємо російську сторону. Ми розуміємо, що один із цих пунктів, вони про це говорять постійно, визнати Крим російською територією. Я точно це визнавати не буду. І потім вони хочуть вирішити питання щодо Донбасу, а апетит у них збільшився, вони хочуть весь Донбас, а потім вони захопили, окупували тимчасово Херсонську область, частину півдня, і вони, ми знаємо, дуже прагнуть, щоб забрати і південь нашої країни. Тому я точно розумію, що такі питання будуть поставати на цій зустрічі. І якщо вона буде, тому що поки що і зустрічі немає. Але ми не готові віддавати нашу територію з самого початку. І якщо б ми були готові, я думаю, що війни би не було. Mr. President, in almost every speech to your country, you say that Ukraine is going to win. What does winning look like to you? Перемога. По-перше, перемога, її точно відчують наші люди. Вони повернуться. Повернення людей – це кров для організму нашого, для організму України. Без них нічого немає. І сенсу немає і в тих територіях, за які ми боремось. Тому перемога – це повернуться люди, бомбардування – закінчиться, ми повернемо наші території, і військових Росії не буде на нашій території. Так, я розумію, що вони не вийдуть з Криму, я розумію, що ми будемо довго бадатися, боротися, воювати і торгуватися за ті чи інші території на сході нашої держави, на Донбасі. Я все це розумію. Але поки що, ще зараз, тому я вам сказав, що зараз і в Києві немає перемоги. Поки що це рано. Поки що це пусте місце, місто. Повернуться люди, поїдуть танки, тоді це, напевне, буде перемога. Але я думаю, що в цілому у України перемога попереду. Я знаю, як вона виглядає. Я знаю точно, що відбудеться, після чого ми зможемо сказати, що це перемога. Ми всі це відчуємо, і ви також будете про це знати. Але я про це, якщо можна, поки що говорити не буду. Mr. President, we wish you all the luck in the world. I need half of it. I think even half will be enough. Half the luck in the world. Thank you very much. Thank you.